Боже, святий, кріпкий, святий, безсмертний, помилуй нас. Holy God, Holy Mighty, Holy Mortal, have mercy on us. Holy God, Holy Mighty, Holy Mortal, have mercy on us. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, both now and ever, and unto the ages of ages. Amen. Погорять вогнем. Сьогодні ми зібралися, щоб засвідчити нашу спільну позицію в цілому світі, що ми є велика нація, ми є великий народ, ми є Божий народ. Ми маємо честь і гідність, і ніхто нас цього не забере. Ми сьогодні єднаємося спільно разом, ми сьогодні єднаємося спільно в молитві по цілому світі. Тому ми...